Із сиреною на виклик водіям байдужим. Черкаські полісмени нарікають, що їхні автівки зі спецсигналами не пропускають інші кермувальники. Про це у соцмережі пише речниця черкаської поліції. За словами Зої Вовк, водії або не звертають уваги на службові машини правоохоронців, що їдуть на завдання, або ж не бажають посуватися праворуч і ледь не створюють аварійні ситуації. Тож черкащан просять, почувши спеціальні сигнали, звертати в правий бік і зупинятися, аби пропустити авто.